В Україні з минулого року практика наставництва введена в законодавство як елемент системи підтримки дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Мета наставництва – підготувати дитину, позбавлену батьківської опіки, до самостійного життя. Адже діти в інтернатах не вміють готувати їжу, робити покупки, захищати свої права тощо. Допомогти їм у цьому може наставник, який має стати для дитини просто другом. На практиці це виглядає так. За людиною, яка бажає стати наставником, закріплюється одна дитина-сирота, до якої щонайменше менше 4 рази в місяць слід приїздити в інтернат, проводити з нею час, гратися, спілкуватися, вчити елементарним навичкам життя. Наприклад, розповісти про економію коштів, поговорити про майбутню професію, допомогти в особистих проблемах чи конфліктах. Словом, підготувати дитину до дорослого самостійного життя та соціальної адаптації. Наставництво – це добровільна, безоплатна діяльність наставника з надання дитини, яка проживає у державному закладі, індивідуальної підтримки та допомоги щодо підготовки, в першу чергу, до самостійного життя. Тобто ми знаємо, що у державних закладах, інтернатах різного типу, там, реабілітаційних центрах, знаходяться діти, які або там, вилучені з родини були, або, наприклад, по заяві батьків там знаходяться, тобто із сімей, які не спроможні виховувати дитину у родині. Тому ось і виникла така ідея з наставництвом, щоб підготовити дитину до самостійного життя, ну, розвивати її і духовно, і інтелектуально. Як відзначив Олександр Микичук, організація здійснення наставництва покладається на Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. По-перше, потрібно буде підготувати кандидатів-наставників, відслідкувати процес контакту наставника з дитиною, а також вести спостереження за їх подальшою співпрацею. Хто цим зацікавився, хто не байдуже до цього, щоб зверталися до нашого центру, Коростенський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, який розташований за адресою вулиця Музейна, 3, це за 7 школою. Будь ласка, звертайтеся, хто бажає. В місті Коростені також є державний заклад, де перебувають діти, які позбавлені батьківських прав, діти-сироти і діти, які там чекають набуття статусу певного. Ви знаєте, що є у нас центр реабілітації дітей віри, надії, любові. І те, хто бажає, може до нас звернутися, пройти навчання відповідне і стати наставником для дитини, для якої він бажає бути наставником. Тобто це може дитина бути будь-якого віку. Щодо цифр по Україні, то 150 осіб вже стали наставниками і понад 500 зареєстровано в базі кандидатів-наставників. Якщо ви виявили бажання бути наставником, необхідно звернутися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який в нашому місті знаходиться за адресою вулиця Музейна, 3. Будь-яку інформацію можна отримати за телефонами 50759 або 47907.